на сюжет власної імпульсної реакції. Чи ви використовуєте такий прийом, коли хтось агресує вашу сторону? Ви просто переключаєте увагу на інший сюжет, людина починає думати, говорити, шлікається, і на цьому, як правило, 90% конфлікт вирішується. Також треба переключати свою власну увагу, коли ми агресуємо. Ти переключаєш на спорт, на іншу активність, якісь інші думки. І, як правило, ми теж заспокоюємось. Спробуйте, у вас все вийде.